Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. За фактом пошкодження пам'ятника жертвам Голокосту розпочато 2 кримінальних провадження. Що відбувається на Соборній площі після святкування Дня міста? Розпочався ремонт внутрішньоквартальних проїздів. У Миколаєві відбувся благодійний футбольний матч. Поліція розпочала 2 кримінальних провадження за фактом пошкодження пам'ятника жертвам Голокосту у Доманівському районі Миколаївщини. Інформацію про це на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив голова Миколаївської обласної єврейської громади Михайло Гольденберг. Поліція розпочала 2 кримінальних провадження за фактом пошкодження пам'ятника жертвам Голокосту у селі Богданівка Доманівського району. До поліції 15 вересня надійшло повідомлення про пошкодження невідомими особами пам'ятника жертвам Голокосту у Доманівському районі. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України. Це осквернення або пошкодження пам'ятника особам, які боролися проти нацизму у часи Другої світової війни. Карається позбавленням волі або обмеженням волі на строк від 3 до 5 років. А також за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України – це порушення рівноправності громадян, що карається від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. На жаль, у громади є, у лапках, багатий досвід подібних випадків, і щоразу це сприймається як якась безпрецедентність. Але, на жаль, така часта повторність вже знімає поняття безпрецедентності. Це вже стає щоденною неприємною подією. Те, що сталося тут, у Богданівці, і біля села Берізки у Кривоозерському районі. Це провокація, на мій погляд, яка носить політичний характер, особливо у Богданівці, де були наклеєні аркуші із написами, направленими проти влади та проти президента. Нагадаємо, у селі Богданівка, що у Доманівському районі Миколаївської області, на місці масового розстрілу 54 тисяч євреїв невідомі пошкодили пам'ятник, нанесли на ньому напис із забороненою нацистською символікою та залишили записку, в якій згадали представників влади, зокрема президента України Володимира Зеленського. Все це відбулось напередодні річниці звільнення Південно-Західного регіону від нацистських окупантів, яке відзначатимуть 22 вересня. У результаті зіткнення 3 автомобілів на трасі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ двоє людей загинули, ще 5 травмовані. Водії автомобілів Toyota Corolla травм не отримали. За попередніми даними встановлено, що водій автомобіля «Шевроле Ванда» виїхав на зустрічну смугу руху, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з двома автомобілями «Toyota Corolla». В результаті аварії двоє жінок 34 та 44 років загинули на місці події. Ще 4 дорослих доставили до лікарні швидкої медичної допомоги. Дві особи були з ознаками забою грудної клітини, відправлені на амбулаторне дообстеження та динамічний контроль з боку сімейного лікаря, тобі ж амбулаторно. А двоє осіб, одному з них 18 років, другому 44 роки, були залишені в лікарні. І молодший пацієнт був прооперований з діагнозом травма селезінки. Вона була видалена хірургічним способом. Зараз хворий знаходиться у стабільному, але в досі такому стані середньої важкості. Другий пацієнт знаходиться в травматологічному відділенні з діагнозом забой тазу. Сьогодні він проходить до обстеження у вигляді комп'ютерної томографії тазу, кісток тазу. Після проведення томографії буде вирішена його судьба та план лікування подальше. 10-річну дівчинку доставили до обласної дитячої клінічної лікарні. Дитина контактна. Подальшому буде проведено планове оперативне втручання. Зараз дівчинці нічого не вгрожає. Вона у відділенні інтенсивної терапії. Це раніше були відділення реанімації. Дитина у свідомості. Дитина відповідає на всі питання, які
перед нею поставив, ну, враховуючи тяжкість травми і психологічної травми, з анатомами ПТ не трогаємо дитину. Наразі порушення кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі від 2 та більше осіб, карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Нагадаємо, аварія сталася 15 вересня близько 20:15 на трасі М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. За участі трьох автомобілів у результаті зіткнення двоє людей загинуло, четверо травмовано. На вулиці Троїцькій в Інгульському районі Миколаєва сталася аварія, загинув пішохід. Водій автомобілю «Део» здійснив наїзд на невстановленого чоловіка, який перетинав проїзну частину. Від удару пішохода відкинуло вбік під колеса мікроавтобусу «Нісан». Від отриманих ушкоджень чоловік загинув на місці події. Подія кваліфікована за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Нагадаємо, аварія сталася 15 вересня о 20:00 на вулиці Троїцькій. Після святкування 230-ї річниці Миколаєва, яку відзначили цими вихідними, прибирають конструкції та відмивають соборну площу від плям. Жителька Миколаєва Жанна Курченко на святкування Дня міста не пішла. Жінка каже, що в місті є багато місць, де можна було провести час. До свята я вважаю, що не потрібно було відкривати. Можна було це свято відсвяткувати в іншому місці. У нас в місті дуже багато землі – і соборна, і сквер. Поверхня соборної площі покрита плямами. Троє робітників відмивають плитку, один поливає її водою, двоє вичищають. Відмиваються, да. І жевательні резинки. Також демонтують обидві сцени, де тривали концерти в перший і другий день святкування, та складені й упаковані в поліетилен стільці та столи. Директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренів телефоном розповів, що значних збитків під час святкування Дня міста Соборна площа не зазнала. Я не вивчав там кожну окрему плитку, але таких от пошкоджень, якихось явних, я не помітив, окрім бруду. І певний нюанс є з озелененням. Все озеленення та висіяна трава на примиканні до Суцького бульвара були огорожені лентами. На кожному дереві була об'ява, що висіяна трава, свіжа коврова трава. Але ж люди всі ці ленти позривали та походили. Тобто, ну, буде трошки важче обслуговувати зелені насадження. Нагадаємо, 14 та 15 вересня в Миколаєві відзначили День міста. За інформацією речника патрульної поліції Віталія Душка, на площі протягом святкових днів збиралося до 50 тисяч людей. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Розпочався ремонт внутрішньоквартальних проїздів за адресою проспект Центральний 261, 263 та 265. Адміністрація Інгульського району з третьої спроби провела торги. Роботи на об'єкті розпочались за місяць після укладання договору з підрядником. Сума ремонту, згідно з даними ProZorro, склала 1 920 000 гривень. Ми знімаємо для початку борти, це бордюри, робимо демонтаж, потім знімаємо старий асфальт, потім встановимо нові бордюри, потім ще все застилаємо щебенем, будемо вкатувати, потім постелимо асфальт, вкатаємо його і буде краса. Ми трохи розширимо площу, щоб тут була зелена зона, так буде ще гарніше. Заступниця голови об'єднання співмешканців багатоквартирного будинку по проспекту Центральному 261 Лідія Буглак говорить, добивались ремонту кілька років. Спочатку ходили в департамент житлово-комунального господарства, потім в адміністрацію Інгульського району. Дуже давно ремонт дорожнього покриття тут ніхто не робив. Було страшно дивитись, люди травми отримували. Машинам ямам було не проїхати, тому ми звертались щодо ремонту. Вони подивились, в якому стані дорога довкола будинку і біля будинку. Її геть не було. Ми сподіваємося, що скоро тут вона з'явиться.
Голова адміністрації Інгульського району Юрій Гранатуров каже, роботи мають завершити до 2020 року. Кількість об'єктів дуже велика, але більшість з них вже виконано. Це десь біля 30 об'єктів, адрес, де повністю зроблено благоустрій та внутрідомові всі проїзди. А зараз тривають роботи проспект Центральний 261, 263, 265. Далі в нас ще 6 об'єктів залишається, і у тому числі з благоустрієм та дитячими спортивними комплексами. Загальна вартість фінансування більше 30 мільйонів, але зараз у нас ще потрібно освоїти десь 7 мільйонів. Вони у нас розподілені на ще жовтень та листопад. Нагадаємо, адміністрація Інгульського району двічі відміняла результати тендерів з ремонту внутрішньоквартальних проїздів за адресою проспект Центральний 261, 263 та 265. З третьої спроби у тендерній закупівлі перемогло Миколаївське товариство з обмеженою відповідальністю «Ніка Дорбут». Фірмі більше 2 років. Протягом цього часу від неї надійшла 31 цінова пропозиція, з якої, згідно даним «Біпрозоро», понад 40% дискваліфіковані. Окрім цього, в підрядника понад 250 тисяч податкового боргу. Катерина Балеєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Транспаранти, гасла та колективно підписаний лист президенту. У Миколаєві долучились до всеукраїнського маршу «За права тварин». 35-річна Тетяна Фан, жителька Миколаєва, має 13 котів та 60 собак. На всеукраїнському марші втретє. Я хочу, щоб наша країна, наше місто стали більш гуманними, щоб люди добре ставилися до тварин, розуміли, що якісь проблеми, які є, можна вирішувати гуманними методами, не завдаючи шкоди навколишньому середовищу тваринам. Хочеться, щоб завдяки таким акціям, котрі проводяться, привернути увагу, щоб люди стали добрішими. Анастасія Марципан живе у Миколаєві 8 років. Разом з матір'ю та чоловіком дає притулок травмованим котам і собакам. Тварин лікують та залишають жити у своєму будинку. Зараз у Анастасії Марципан 70 котів та 4 собаки. На марші захисту тварин жінка вперше. Наше терпіння сягнуло критичної межі. Справа у тому, що протягом останнього місяця у Миколаєві тільки до мене звернулися люди за допомогою з 6 котами з переламаними вивернутими задніми лапами. Це не падіння з висоти, це не ДТП, це роблять люди. І ми вийшли на цей марш, щоб нагадати всім, що це неправильно, що ми люди, ми вищі створіння, ми не повинні так поводитися. Нам вже не потрібні ані шуби, ані вбивати когось заради втіхи. Вже не минулі сторіччя. Марш розпочався о 12:30. Стартували з вулиці Соборної. Притравочних станцій! Заборона притравочних станцій! Заборона притравочних станцій! Миколаїв за гуманність! Миколаїв за гуманність! Миколаїв за гуманність! Миколаїв за гуманність! Всеукраїнський марш захисту тварин проводять третій рік поспіль у 24 містах України. Захід відвідали близько 100 миколаївців. Мета маршу ще раз нагадати, що ми маємо відповідати, нести відповідальність за тих, хто слабкіший, хто потребує нашої допомоги. Ми за права тварин, ми за те, щоб тварин не експлуатували, ми за те, щоб дельфінарії не використовували дельфінів задля розваг, щоб знущання та жорстокість, взагалі як така, зникла і більше не була нормою. Ми за те, щоб тварини мали права, ми за те, щоб просто гуманність була нормою, щоб не було такої кількості постраждалих тварин. І так, як в нашому місті неодноразово ставалися жахливі події, коли і застрелили домашню тваринку, і багато чого іншого, ми хотіли б так само долучитися до цього дійства. Завершальний пункт маршу – Каштановий сквер. Там учасники поставили підписи під зверненням до президента України, у якому серед інших пунктів пропонують заборонити хутряні ферми та створити зоополіцію. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Танці, медалі та жирафи. У Миколаївському зоопарку відкрився комплекс вольєрів «Українське сафарі». Містянам вперше показали жирафів Нуру та Логана, які прибули з Чехії. Біля Миколаївського зоопарку черги. За квитками у кілька рядів стоять люди. У самому ж звіринці лунає музика.
Відкриття комплексу «Українське сафарі» розпочали з нагородження тих, хто долучився до реалізації проєкту. Пам'ятний знак отримав і Михайло Жендубаєв. Він керував будівництвом вольєрів. Дуже тяжко, тому що норм для утримання жирафів як таких немає. Тому у інженерного колективу було дуже багато запитань, було дуже багато імпровізацій, але все вийшло. Після нагородження містян запросили подивитись на перших мешканців комплексу «Українське сафарі» – жирафів. Аби побачити тварин, люди стоять у чергах. Біля вольєру в очікуванні Інна Буніч. Каже, на черги не зважає. Це завжди так. Це природньо, коли на щось нове вже черга створюється. Так що все чудово, чекаємо на жирафів. Крізь скло видно двох жирафів Ротшильда, розділених стінкою. Ближче до людей – Нуру, подаль – Логан. Тварини поки на карантині, але вже через місяць зустрінуться один з одним. З іншого боку скла на цю зустріч чекає Анастасія Ісаєва. Я думаю, що вони подружаться. Будуть привикати до друг друга і швидко дуже подружаться. Більш за все мені подобається сам жираф. Він дуже красивий, я його дуже ждала. Відкриття комплексу «Українське сафарі» приурочили до дня народження зоопарку. Миколаївському зоопарку 118 років. Завжди день народження зоопарку ми відзначаємо з днем народження міста. Місту 230, нам 118, через 2 роки нам 120 років. Це буде дуже великий праздник, це буде міжнародна конференція. Сьогодні ми відкривали вольєри, зимні, зимові та літні вольєри для жирафів. Більш 5 років йшла робота для того, щоб сьогодні для горожан, для містян ми показали ці тварини. За словами директора Миколаївського зоопарку Володимира Топчого, наступними у звіринці очікують слонів, які мають прибути до кінця цього року. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Десять голів та незабитий пенальті. На Миколаївському центральному стадіоні відбувся благодійний матч між командами «Легенда» і «Миколаїв Старс», під час якого відбувався збір грошей на реабілітацію заслуженого тренера України з боксу Сергія Корчинського. Другий рік поспіль у Миколаєві організували виставковий матч, у якому команді відомих спортсменів протистояли посадовці, бізнесмени та журналісти. Нулі на табло трималися 5 хвилин, після чого команда «Легенда» відкрила рахунок. Колишній футболіст, а нині директор центрального стадіону Володимир Косе, виконав навіс з флангу, який точним ударом головою завершив директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант» Іван Кулін. До кінця тайму глядачі побачили ще 4 забиті м'ячі. У спортсменів протягом 3 хвилин ще двічі відзначилися Володимир Косе, який реалізував вихід сам на сам з голкіпером суперників, та Іван Кулін, котрий знову ударом головою перекинув директора судоремонтної компанії USK Service Сергія Бурковця. У складі «Миколаїв Старс» відзначилися хірург Дмитро Бачинський та колишній заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Євген Шевченко. На 3-й хвилині другого тайму майстер спорту з легкої атлетики Юрій Грицак зробив рахунок 4-2. На 54-й хвилині рахунок знову було скорочено. Євген Шевченко одним рухом стопи обіграв опонента і пробив у кут воріт. На 62-й хвилині стався автогол. Після кутового м'яч влучив у Юрія Грицака і опинився у воротах 4-4. На 65-й хвилині кікбоксер Сергій Захарчук знову вивів вперед команду «Легенда». За 8 хвилин після прострілу Сергія Захарчука м'яч у порожні ворота відправив Володимир Косе, який оформив дубль. Рахунок став 6-4. «Миколаїв Старс» мали шанс скоротити рахунок. Арбітр призначив пенальті у ворота команди спортсменів за порушення правил проти миколаївського міського голови та капітана суперників Олександра Сінкевича. 11-метровий пробував сам Олександр Сінкевич. З першої спроби мер не влучив у ворота. Але арбітр постановив перевиконати удар через те, що хтось із спортсменів почав рух у карний майданчик до удару. Друга спроба Олександра Сінкевича також виявилася неточною, тому рахунок більше не змінювався. 6-4 перемогла «Легенда».
Откровенно говоря, що сьогодні, які ми... Відверто кажучи, що сьогодні, які ми винесли сьогодні результати, треба на вихідних все-таки приділяти час на те, щоб вчитися пробивати пенальті. Двічі я бив, двічі промахнувся. Це сором. Насправді, це був товариський матч, і треба сказати, ми минулого року виграли у команди відомих спортсменів, цього року програли. Тобто, загалом перемогла дружба. У нас була одна мрія реабілітуватися за минулий рік, коли ми програли, на жаль. Тому сьогодні такий був напружений матч, рахунок на табло. Я думаю, вболівальникам сподобалось, ми отримали задоволення. Дуже таких багато думок, щоб таких матчів було якомога більше, не тільки на День міста і благодійних. І є думки, є плани. Я думаю, що в подальшому ви будете бачити більше матчів, більше глядачів будемо збирати на трибунах. Взяти участь у матчі запрошували і одного з вихованців Сергія Корчинського. Ми хотіли, щоб на цьому полі ще з нами був Сергій Дерев'янченко, але він зараз уїхав в Сполучені Штати Америки, там розпочав підготовку до свого наступного бою з Геннадієм Головкіним. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. За результатами матчу зібрано 67 087 гривень, з них 52 400 передали члени команд, 11 687 – пожертвування містян, 3 тисячі зібрали з аукціону. Нагадаємо, 13 квітня 2019 року біля будинку на вулиці Театральній на Сергія Корчинського напав невідомий чоловік. У результаті бійки тренер впав, лікарі діагностували закриту черепно-мозкову травму та важкий ступінь забиття мозку. Згодом правоохоронців встановили особу нападника. Їм був колишній кандидат у депутати Миколаївської міської та обласної ради Карен Саркісян. За оперативною інформацією поліцейських, зараз ця людина переховується від правосуддя у анексованому Криму. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.